Приймає естафету в нашій прес-конференції і розповідає, як ми дожились до такого життя. Так, я думаю, що в мене настрій краще, ніж в Ляпаконя, тому що на останній хвилині, на першій, на останній вже були два м'ячі, які принесли нам перемогу. Перший май завжди важкий. Важкий в тому плані, що чотири гравці в нашій оновленій команді з'явилися в стартовому складі. Це я прекрасно про це знав, але дійсно футболісти хорошого рівня, але не дуже переживали. Наші старожили в меншій степені переживали, скажімо так, але вони дуже сильно переживали. Як я не заспокоював, звичайно, вроді би і забили на першій хвилині гол чи на другій. І навпаки думали, що заспокоюються і будуть краще грати, спокійно грати, що появляться зони для включень скоростних футболістів, швидких футболістів нашої команди. Але на превеликий жаль, і контроля не було такого, як ми хотіли бачити, і багато сумбура. І на контратаках ми знали, що ця команда дуже сильно проводить свої контратаки, і це і показав цей матч. Я вважаю, що неймовірним, звичайно, було б нічийний ісход матчу, тому що моменти біля наших воріт були. Але ми більше хотіли перемогти. Вони приїхали, чесно кажучи, і я вважаю, що вони думали, що їм, ну як, не можна сказати, що все рівно, але все рівно вони більш спокійно грали, більш впевнено грали, а ми переживали дуже сильно за результат. Тому що перша гра є перша гра. Тим більше, що завдання стоїть, ми всі прекрасно знаємо. Зайняти перше місце, перший рік. Володимир Богданович, тут у мене якраз запитання. А не здається вам, що ми все-таки десь підсвідомо на футболістів впливав той результат, що ми 6 років не виграємо у Десни? Безумовно. Ми на теоретичному занятті про це і говорили, що ми дійсно давно вже не вигравали в Десни. І може тому і десь, і, звичайно, хлопці нервували. Підсвідомо. Так, підсвідомо це, безумовно, це було. І коли старенький забив гол, я думаю, що нарешті ми забили, я маю на увазі, тому що того року ми програли 0-1 і 0-2. І так, це незручний суперник. Як завжди в першому турі нам попадаються такі суперники, як Нафтовий Коктейль минулому році, як раніше, коли ми виходили в прем'єр-лігу Закарпаття. І ми це наче вигравали, тому я десь, звичайно, був впевнений в тому, що ми переможемо. Дякую дуже. Ваше запитання, шановні колеги. Володимир Богданович, а скажіть, будь ласка, інтуїтивно ви на який рахунок розраховували перед початком матчу? Тільки на перемогу. Тільки на перемогу. На рахунок мені важко сказати, але на перемогу, звичайно, тільки думав про перемогу. Тому що я бачу, який настрій був у хлопців. А так сказалось те, що Запорожан практично пропустив всі збори. Василь Грицюк теж саме, тому він вийшов на заміну тільки на 60-й хвилині. Тому проблемки у нас були. Ямполя змінили тактично чи він? Ямполь старався, але не зовсім виконував те, що від нього вимагали. Але він старався, він дійсно хорошо рівень футболіст. Нервував. І Мереков? І Мереков зіграв на своєму рівні. А що Мереков? Він виграв практично всю боротьбу, практично. Грати проти такого нападника, це дуже важко, 1,92 м. І, звичайно, Мереков грав нормально, я вважаю. Ще запитання? Немає запитань. Дякую, Володимир Богдановичу.